Привіт, друзі! Сьогодні пропоную вам намалювати одну приємну, затишну осінню історію. Для початку нашої роботи нам необхідно гуашеві фарби, улюблені пензлики, ємність з водою і, звичайно, чистий аркуш. Ось такий ескізик я розробила для нашого сьогоднішнього творчого заняття. Хочу вам нагадати, друзі, ви можете все змінювати за власним уподобанням. Я розпочинаю з фону, беру 4 кольори, білий, відтінки синього і один рубіновий відтінок. І розпочинаю роботу з фоном. Я роблю великі мазки кожним кольором на аркуші. Розташовую їх хаотично, аби максимально заповнити площу аркуша, а потім за допомогою пензля я їх поєднаю і утворюються гарні, красиві кольорові переходи і відтінки. Також хочу вам нагадати, що на початку нашого відео ви бачили 2 варіанти роботи, на одному з яких фон помаранчевих відтінків, зроблений за допомогою жовтого, помаранчевого і червоного. Ви вибираєте той варіант, який вам найбільше подобається. Техніка виконання фону одна і та ж, відрізняються лише кольори. Отже, у вас 2 варіанти, запам'ятайте, або з синіми відтінками, так? Рубіновий колір, ви бачите, дає такі відтіночки ніби фіолетового. Це такі ось відтінки осіннього вечора. На цьому ескізику у нас зображений ліхтарик, і отже на такому фоні ліхтарик буде яскраво гарно виглядати. Якщо ви візьмете помаранчевий колір, у вас буде така затишна, тепла, гармонійна осінь. І тепер порада ось така. Подивіться, щоб ми не забруднили стіл, коли працюватимемо з краями нашого фону, будь ласка, підкладіть газетку або скатертинку, якісь чорновички. І тоді ми продовжуємо працювати широким пензликом і заповнюємо весь простір нашого аркушу, не залишаючи пустих місць. Тепер пропоную вам на вашій палітрі замішати сірий відтіночок. Для цього ми беремо які кольори? Білий і чорний. Білого більше, чорний здатен одною краплинкою зробити сірою цілу купу фарби. Запам'ятайте про це. Він такий має дуже сильну покривну здатність, його дуже важко перекрити. І трошечки я додаю синього або блакитного відтінку, щоб наш сірий мав такий цікавий відтіночок, ніби британський кіт у нас буде, кіт-британець, так? Отже, ескізик олівцем у нас уже є, дивлячись на нього, я намагаюся його перенести на наш фон. Замість олівця я використовую тоненький пензлик, нулик або одиничку і білу фарбу. Легенько-легенько білою фарбою я намічаю нашого котика. Нагадую вам, ви все можете змінити за власним вподобанням, ваш котик може відрізнятися. Наша ідея така осіння, тепла, такий котик прогулюється з склянкою чаю, з напоєм якимсь, і парасольку він тримає в одній руці, біля нього ліхтарик і дерево з осінніми листочками. І погляд нашого котика спрямований угору, він дивиться, як вітер зриває з дерева листочки. Така осіння, затишна картина. Надихнула мене на неї погода за вікном, часом дуже похмура, але ми будемо створювати настрій власними силами. Отже, подивіться на нашого котика. Кружечок голова, трикутнички вушки, такий навіть не кружечок, а більше схожий на овал. Тулуб дуже-дуже простенький, ми зараз не намічаємо деталі, ми намітили лише тулуб, ми потім промалюємо котику лапки, ми приблизно намалювали склянку, намітили нашого кота.
Зараз я намічаю ліхтарик і гілочки, прошу вибачення вас, не війшли вони в кадр, але ви далі їх побачите. Тулуб котика, зверніть увагу, також дуже простенький. Шию, ми зробили шию, не забувайте, зараз я намічаю кружечки очі, але це можна зробити і пізніше. Шию для чого? Бо у нашій задумці на ескізику у кот шарфик. І тепер цим сірим кольором, який ми замішали, ми покриваємо нашого котика. Вже беремо більший пензлик, так, щільніший, і покриваємо всього нашого котика таким відтінком. Котик, якщо у вас фон, наприклад, синій, котик у вас може бути і руденький, не обов'язково сірий. Якщо фон помаранчевий, то, звичайно, наприклад, сірий котик, у когось може бути чорно-білий. Це все ваша уява. Не бійтеся фантазувати, не обов'язково просто змальовувати, ви можете створити свою ідею. Додайте до моєї задумки свого власного життя, своїх власних думок. І разом ми створимо з вами дуже цікаву картину. Картина проста, але багато дрібних деталей вимагають багато уваги і також кроків. Зараз я білою фарбою покриваю, наприклад, ліхтарик. Це для того, щоб потім його зробити жовтенький, бо ви знаєте, жовтий на синьому, він може змішуватись і бути неохайний відтіночок. А тепер коричневим або ось такою охрою ми розфарбуємо гілочки, які ми з вами намалювали зверху. Просто звичайні гілочки, тоненькі, на яких будуть наші листочки і будуть падати. Ось можна ручечку нашої парасольки також зробити таким відтінком. Ось подивіться на наші гілочки. Дуже знаю, важко багатьом учням малювати гілочки на дереві. Не приймайтесь, насправді це не важко, і у вас все вийде просто не з першого разу. Треба потренуватись. Головне це взяти тоненький пензлик. Не робіть гілки товстенькими і не намагайтесь зробити їх прямими. Гілки на дереві не прямі, вони мають дуже цікаві різноманітні форми. Тож я вас прошу, ось навіть можна переглянути якісь зображення дерев, подивитися в віконечко, як виглядає дерево, так, згадати, яка в нього форма, які в нього можуть бути чудернацькі гілочки, і використати це у своїй роботі. Ну а тепер розфарбовуємо деталі. Зараз переходимо до нашого шарфика. Також я розфарбувала стаканчик з чаєм, скляночку цю. Якщо ви відчуваєте, що так малювати вам важко, ви можете малювати спочатку олівчиком ескізик, а потім розфарбовувати. Але фон вам буде зробити важко, коли у вас вже намальовані олівцем гілочки, ліхтарик, котик. Фон буде більш рівномірний, якщо ми його спочатку зробимо. І так, як у нас задумка, ідея не дуже складна, легенький такий котик, ніби в нас такий малюночок, як щоб прикрасити дитячу кімнату, як для якоїсь дитячої книжечки. Ось, то ми зможемо працювати відразу фарбами. Те, що вам складно, малюйте краще тоненьким пензликом. Дуже важливо мати у роботі тоненький пензлик. Зараз я намалювала шарфик нашому котику і малюю листочки, які падають з дерева і також на дереві. Листочки робимо не одним кольором, беремо жовтий, помаранчевий, червоний і додаємо цих кольорів. Тепер хочу повернутися до очей. Знову ж зверніть увагу, очі можуть бути різної форми. Якщо вам подобається інша форма очей, ви хочете зробити на кругленькі, зробіть, будь ласка, не бійтесь експериментувати. Щоб малюнок набув ваших індивідуальних рис і подобався вам. Зараз погляньмо на наш ескіз. Бачите, котик наш дивиться вгору.
Ось ми йому зробили очки, так розташували, ніби він дивиться угору. Потім ми на них ще поставимо чорненькі крапочки і білий відблиск. Тоді вони будуть дуже виразними. Також на ескізі у нас котик в окулярах, але це вже за бажанням, це не обов'язково малювати йому окуляри. Продовжуємо з вами жовтим кольором, розфарбовуємо ліхтарик, додаємо жовтих листочків, на парасольці нашій, вона у нас різнокольорова, додаємо кольорів. І далі ми з вами працюємо лише з кольором. Єдине, що вам хочу нагадати, на цьому малюнку у нас ще буде контур. Тоненьким пензликом ми зробимо чорненький контур. Але у кого контур виходить ще погано, ви можете робити це не фарбою. У мене дуже хороший тоненький пензлик. Без тоненького пензлика цього не вийде навіть у людини, яка малює часто, так, чи у дорослої людини. Тому візьміть, будь ласка, або тоненький пензлик, або можна взяти маркер, фломастер, можна навіть взяти ручку. Не бійтеся, друзі, експериментувати, головне, щоб ваша робота виглядала охайною. Тепер робимо з вами на палітрі ніжно-рожевий відтінок і розфарбуємо котові носик. Намітимо, де у нього буде ротик, потім з вами зробимо вусики. А хтось може котові навіть зробити світленькі щічки. Все це за бажанням і все залежить від вашої уяви. І ось ми перейшли з вами до чорненького контуру. Ви бачите, я його роблю тоненькою-тоненькою кісточкою. Можна робити не суцільні лінії, а робити вигляд, наче котик наш пухнастий, такі у нього невеличкі шерстинки. Але це не обов'язково, і знову ж таки, пам'ятайте, не обов'язково це робити пензликом, якщо ви ще сумніваєтесь у своїх силах. Візьміть той матеріал, який вам зручний. Якщо це буде фломастер, зробіть це фломастером. Звичайно, цей малюнок можна залишити і без контуру. Але тоді ми б робили його більш живописним, мабуть, додавали ще відтінків. А так, це в нас цей чорний контур як додатковий засіб виразності для нашого малюнку.
Ось ми зробили контур нашим листочком. Подивіться, вони зразу стали схожі на справжні листочки. Так, стало зрозуміло, що це не просто кольорові плямки падають з неба, що це справжнісінькі листочки. Отже, друзі, повернемось до нашого ліхтарика. Ми робимо сяйво таке навколо ліхтарика, робимо за допомогою білого і жовтого відтінку, трошки розмиваючи їх, але трошки. Можна просто намалювати такі ніби промінці, які відходять від ліхтарика. Подивіться, дуже охайно ми розмиваємо ці кольори. Ну що ж, от і завершилась наша робота. Я, подивіться, додала ще котику окуляри, але ж кажу, це не обов'язково. Можна його, наприклад, вдягти, як наш наступний руденький котик. Погляньте, він у нас ще й одягнений. Отже, я дуже буду рада